там реально 6 кілометрів шли, я б ніколи не пішла. Ні, я не знаю, це так всі. Але чого не сказали, що типу, ну по цих хронометрах, то, але я це не вірю, бо туди йдуть. Юшні за дубу. Ти перебиваєш. Якщо щось погано можеш. На хорах. Ну, але дивися, туди ми їхали. Час, може, зупинки, ну, я не знаю, що їм 6 кілометрів не дозволяло, як на Дніпер. Їм не 6 кілометрів, бо це буде просто як від Маска. Так, так. Плавно поверніть праворуч. Що, погано? Hello, friendly! Ну що, з вами Денис Френдлі. Вибралися ми сьогодні на природу та коло озера тут у Польщі. Та ось таке озеро на пікнічок та на пікнічок собі посмажити. Якісь сосиски в грилі. Та трошечки покажу. Тут мало людей сьогодні, бо робочий день, але трошечки є людей, чуть-чуть. Так. Тут можна собі плавати на човнах, та всякі катамарани, човники собі на лебедях. Так, тут собі така узка. Я, коротше, вчора ми були подивитися в шортах, не знаю, коли ці відео всі вийдуть, як ми кормили, ну, лебедів та качок, та там потім люди прийшли взагалі їхню мову, так, не розумію польську, та трошки схоже до української, ну, так, то там йдуть багато слів, ти не зрозуміло, та, але, як є, так є. Трошки перекладають, то вже краще. Так. Та-ра-та-ра-та-ра-та. Озеро велике доволі. Так. Туди буде далеко йти нам. Це якщо ми так обійдемо. А, там далеко, а то наші там. Родина, та, то треба буде тако далеко йти туди, ліпше вертатися, та. Ну, не знаю, як щось буде, ще я щось познімаю, поки що, так то, не знаю, то далеко трохи обходити, та, треба довго йти. Добре. Напевно, вертаюся, якщо буде щось ще познімати, я познімаю, звичайно, ж, та, такі справи. Та-та-та-та-та. Не знаю, чи це відео вийде, не вийде, по тому що таке звичайно собі тут показую вам озеро. Та можна щось і змонтувати, не знаю. Якщо вийде, то вийде. Просто це таке для відпочинку місце, та. Але цікаво, цікаво, та. Треба по чуть-чуть вже з'їдати ті продукти, бо я все не хочу везти в валізу, то не поміститься. То щось купував за Шана. Ну я постараюся хоча б повипивати всі напої, бо напої легше йдуть, ніж їда. Тому я напої швидше всі позбужуся і ми з вами подегустуємо, посмакуємо ці напої на відео.
А вже та їда, напевно, теж треба ті великі пачки. Ну, чи то ще маленькі пачка, а ті такі монстерс, оті привиди. Треба швидше поїсти, щоб позбутися великих пачок на... ну, щоб не займало багато місця у валізі. Так, такі справи. Just a minute to fall in love.